Більше тисячі років тому територія нинішньої Углі та сусідніх Малої та Великої Угольки була вкрита суцільними лісами з невеликими галявинами. У ті давні часи людські поселення були малочисельні. Та, як дослідили історики, саме ці гори багато віків тому прихистили мандрівних монахів. Тут, у цих горах, то біля річки починається така вапнякова полоса, вапнякова гряда, котра переходить через цей хребет і закінчується аж на Великій Угольці молочним каменем і молочну пещеру. І ось у цій вапняковій полосі дуже багато тріщин, і вапняк легко промивається водою. І тому у цій полосі утворилося дуже багато природних печер. І ці печери зайняли монахи Угольського монастиря. Вони в них поселилися, тому що вони були природні, і потім вони їх доробляли, якщо було потрібно. Дослідження істориків свідчать, заснували найдавніший монастир Закарпаття учні рівноапостольних Кирила та Мефодія. Таких релігійних пам'яток з тисячолітньою історією збереглось не так багато. А в тому, що в цих печерах дійсно жили монахи, у дослідників немає сумнівів. По словам одного старця, архімандрита Стратоніка, преподобний Іо Угольський одного разу водив їх у гори, в ліс, і він показав їм навіть печерний храм. По словам отця Стратоніка, преподобний Іо показав їм пещеру. Пещера була схожа на довгий коридор. Посередині пещери знаходився кам'яний престол, а збоку ще один камінь жертвенник. Тобто преподобний Іо показав їм пещерний храм. Після довгих розшуків у горах Угольки я знайшов це місце. Одна з печер, яку досліджували, має 5 окремих входів. Довжина її ходів становить майже 120 метрів. Всі входи з'єднані між собою і ведуть всередину, де знаходиться квадратна зала. Неподалік є криниця, вертикальне заглиблення, а внизу протікає струмок. За словами дослідників, цей печерний комплекс має всі ознаки печерного монастиря – неприступність, лабіринтова система, багатоярусність та інше. Скала, у якій висікли келії, знаходиться прямо над прірвою. Зараз сюди час від часу приходять поодинокі мандрівники та вірники. Ці гори були окраїною Візантійської імперії, і сюди могли тікати монахи ще раніше від переслідувань, скриватися тут, у цих горах, у пещерах. Монахи полюбляли пещери, пещери нагадували їм часи земного життя Ісуса Христа. Ми знаємо, що Христос народився у пещері, що Він був похоронений у пещері. Ось тому вони сюди і втікали, і тому що це було дуже віддалене місце. Завдяки старовинним мапам вдалося визначити приблизне місце знаходження двох найдавніших углянських монастирів. Карта Углі і всього Мараморошу Тереблянської долини з 1782 року. На карті ми бачимо село Углю, ось тут внизу, і бачимо, що село було невелике. Ми знаходимося на цьому місці, тут знаходився давній угольський монастир. От на карті ми бачимо, пише «монастир». А вище цього місця, вверх по річці 2 кілометри, над річкою, знаходився пещерний монастир, давній пещерний монастир, де підвязались монахи давнього угольського монастиря. Як відомо, біля угольських печер виявили стоянку давніх людей. Тут під час археологічних розкопок знайшли багато предметів побуту та інших речей. Цікаво, що неподалік монастиря в Малій Угольці у першій половині 20-го століття знайшли скарб – скриньку з золотими монетами. А приблизно 20 років тому місцеві виявили скриньку з срібними монетами. На них зображений польський король Іоанн Казимір, роки його правління 1648-68. На думку істориків, проведені дослідження дозволили лише привідкрити завісу минулого. Скільки ще таємниць приховують підземні лабіринти та гори, з'ясовувати доведеться, мабуть, ще не одному поколінню.